Президент Украины Петр Порошенко сообщил, что США пообещали Украине новые образцы оборонительных вооружений. По его словам, Барак Обама уже подписал соответствующее распоряжение. Если говорить про президента Обаму, то президент Обама встретился со мной до встречи с Путиным, где мы скоординировали основные подходы, после встречи с Путиным и в вечере, после встречи с Байденом, віце-президентом Сполучених Штатів Америки Джо Байденом, де він повідомив мене, що він підписав відповідне розпорядження про передачу Україні нових зразків озброєння, які як повітря нам потрібні, бо це є оборонне озброєння, це є контрбатарейні станції далекої, великої дальності, які дозволяють нам підвищити ефективність оборонних спроможностей українського війська. В то же время Порошенко отметил, что главным результатом переговоров лидеров Нормандской четверки, состоявшихся в Париже, стал переход сторон конфликта в Донбассе от режима прекращения огня к режиму перемирия.